Цією піснею учениця Луцької музичної школи номер 1 імені Фредерика Шопена Катерина Озеруга виступила на міжнародному конкурсі в Грузії і стала лауреатом першої премії. Дівчина каже, хвилювалася, як українську пісню сприймуть за кордоном. Коли я виконую пісні, я стараюся не дивитися на глядачів. Але на цьому фестивалі мені було дуже цікаво, тому що коли я вийшла, всі затихли. Я тільки почала виконувати свою українську народну пісню і розуміла, що ніхто нічого не розуміє. Я старалась передати це емоціями, і всіх були настільки відкриті очі, вони так на мені зосередились, ніби вони реально мене розуміють. Така секундочка, як я вже закінчила, така тишина. І всі просто розпочинають свої оплески і кричати і браво, і молодець. Викладач сольного співу Ірина Марчук каже, українську народну пісню «Ой, сива є зозуленька» обрала не випадково, адже виконувала її ще в студентські роки. І вона для мене дуже знакова. І я знаю, що коли її виконуєш, що завжди в залі позитивні емоції від того пісні. Катруся у нас дуже емоційна, вона як і може і емоції такі позитивні і такі переживання, вона все дуже вміє гарно передаватися. Тому саме ця пісня, вона дуже гарно в ній розкривається, показує свою красоту голосу, глибину той своєї душі такої, ніби дитяча, да, і дитина 15 років, але вона наскільки вона її передається ці емоції, що просто мурашки по тілу йдуть. Чи ж я рано не вставала, чи тебе не завітала? Вокалом Катерина Озеруга займається 7 років. У житті дівчини було чимало конкурсів, але стимулом для розвитку вважає «Твій шанс». На конкурсі «Твій шанс» там я отримала всього за участь, подяку, але ну, я просто стала якась терплячіша і захотіла досягнути більшого. І саме тоді я почала старатись і вже отримувати свої другі, треті і перші місця. Коли вона виграла сертифікат на безкоштовну участь, ми просто не могли позбавити її цієї можливості. Ми завжди намагаємося і костюм якийсь пошити особливий, і прийняти участь в якомусь конкурсі, навіть якщо він платний, то намагаємось все-таки сприяти тому творчому розвитку дитини. Підтримують захоплення Катерини не лише рідні, а й друзі, з якими навчається у Луцькій гімназії номер 4 імені Модеста Левицького. Катерина каже, часто співає для них. Коли ми збираємось, це «Катя, щось заспівай». Катя, виконай цю пісню. Катя, мені здається, ось ця пісня тобі ну просто дуже підійде. Це просто для твого голосу. І ми завжди співаємо ну, сучасні пісні, але все рівно, коли я виконую на концертах, я їх ну, запрошую дуже часто. Коли виконую народні пісні, вони вдвічі здивовуються просто. Вони думають, ну як можна так співати? І вони згадують знову українські народні пісні. Вони просто дивуються, що зараз, в 21 столітті, і можна виконувати так гарно українські народні пісні. Пов'язувати своє майбутнє зі співом Катерина Озеруга поки не збирається. Це захоплення, каже, для душі.